Ну що ж, всім доброго-доброго дня. Ми продовжуємо з вами розбиратися, ниряти у цю таку царину фінансової грамотності. Сьогодні знову продовжуємо. Яку тему цього разу ми розглянемо, зараз запитаємо пані Надії. І я думаю, що ми станемо ще трошечки на крок ближче до експертів з фінансової грамотності. Ну що ж, пані Надія, вам слово, що ж ми сьогодні будемо розбирати з вами з фінансової грамотності? Всім добрий день. Ой, так приємно бачити знайомі обличчя. Хто вже до мене вже не один раз у мене був. Значить, сьогоднішня наша тема називається квадрант грошового потоку. Це є такий відомий Роберт Кіосакі, може ви чули, і в нього є така навіть книжка одноіменна. Квадрант грошового потоку, і ми сьогодні будемо говорити про цей квадрант і будемо шукати свій шлях, шукати можливості збільшувати дохід, будемо вчити, що таке активний дохід, що таке пасивний дохід, розбиратися. І якщо, ну і в кінці ще зіграємо гру, подивимося, чи вона мені запуститься, тому що це я буду робити сьогодні з вами вперше, будемо експериментувати. Сьогодні поговоримо про цей квадрант грошового потоку, і ще заодно повторимо трошечки про те, що ми говорили про активи, про пасиви. Може, хтось пам'ятає, що таке активи, що таке пасиви, хто мені скаже? Тому що вже стільки ви вже мали фінансової грамотності, так він каже? Активи – це активний дохід, котрий приносить тобі гроші, а пасивний дохід – це коли ти витрачаєш на щось гроші. Ні, це не... Наприклад, пасивний – це коли ти маєш машину і ти на неї витрачаєш. Так, це пасив, це, коли... це не путай з пасивним доходом, це є пасив. А активний – це коли ти маєш машину і ти її здаєш в оренду. Здаєш в оренду, добре. Так, значить запам'ятали, але це не путайте, це зовсім різні поняття, сьогодні ми постараємося їх розібрати. Активний дохід і пасивний дохід – це зовсім інші поняття. Сьогодні я попробую вам так пояснити, щоб ви це зрозуміли, і що, і як відокремити активи і пасиви, і активний дохід, і пасивний дохід. Ну, але почнемо все-таки з, давайте, з квадранту грошового потоку. Я трошки розкажу, що це таке. Я буду малювати на дошці, тому треба буде так, щоб ви зараз сказали мені, чи вам мене видно, чи все буде добре. Зараз спочатку я включу презентацію трошки. Ми поговоримо спочатку про цей квадрант грошового потоку. Так. Ось, бачите, це от оцей цей Роберт Кіосакі, і це от його цей славнозвісний, зараз я хочу мені зробити на весь екран. Секундочку. О, видно так? Всім добре? От, так, і цей от квадрант грошового потоку, ми будемо сьогодні говорити про ньому, але спочатку ми повернемося до тої таблички, що ми, не тої таблички, тої схеми, що я вам показувала минулого разу, чи не пам'ятаю, чи позаминулого, ні, минулого був бюджет, то, напевно, тоді, коли була скарбничка, але просто багато кого не було, тому ми повторимо це, тому що, ну, це, в принципі, основа основ фінансової грамотності, тому що ми всі, ви як виростете, ви всі будете заробляти гроші, ви будете отримувати якийсь дохід. Ми говорили про види цього доходу і ми там розподіляли. Сьогодні ми будемо трошечки про інше говорити. Тобто є дохід з кожного цього доходу. Люди сплачують податки, так, і є дохід, і є витрати. Так? Тобто частину людина заробляє, так, частину витрачає і так як ми вчимо, що частину треба заощаджувати на якісь свої цілі. І тобто їх можна витрачати або на пасиви, то що казала Ліна, або на пасиви, або на активи. Пасиви – це те, що забирає гроші з кишені, активи – те, що приносить гроші в кишені. Тобто це є просто такі слова – пасив і актив.
Тобто забирає гроші з кишені, Ліна правильно сказала, це є, наприклад, авто, якщо сім'я купляє авто, це є пасив, тому що його треба утримувати, його треба заправляти, його треба доглядати, там, робити страхівку на нього, так, треба там, мити, ну, тобто там все одно витрати на нього будуть лишні. Тобто сім'я має розуміти, що це є пасив, який треба утримувати, і на це треба знаходити гроші. Якщо ж, наприклад, сім'я вже, наприклад, має якесь авто, і друге вирішує авто купити там, наприклад, бус чи якусь вантажну машину і здавати його в оренду, то тоді цей автомобіль вже стає активом, тому що він приносить додаткові гроші. Так, ми про це говорили і ми це розказували. Так само є, наприклад, будинок той самий, це є пасив, тому що його треба утримувати, його треба опалювати, його треба доглядати. Тобто вкладати в нього постійно гроші, тобто це є теж пасивом. Якщо це є, наприклад, будинок, який здається в оренду, він теж стає активом, тому що він приносить вже гроші в кишені. Актив – це що є активом? Давайте ви мені нагадайте, ще які види активу ви знаєте. Хто пам'ятає, хто був у мене або на моєму уроці? Давай, Ліна, кажи. Це інвестиція та депозит. Так, це є інвестиції, це є депозити, так, це є власний бізнес. Що ми ще можемо віднести до активів? Хто ще може щось додати? Так, Лін? Це активно продавати якусь річ. Ну так, ну це в принципі вже можна сказати підприємництво, так? Це теж якийсь вид бізнесу, так? Дивіться, активом навіть вважається те, що ми вкладаємо в себе. Тобто все те, що ми вивчимо, все, що ми знаємо, це теж є нашим активом, тому що ми потім це можемо використати для того, щоб збільшити дохід. Для чого ми формуємо активи? Ми активи формуємо для того, щоб збільшити дохід. Так? Чим більше ми формуємо активів, тим більше ми збільшуємо дохід. Є таке поняття, як фінансова незалежність. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте цю фразу «фінансова незалежність» і що це таке, на вашу думку? Піднімайте ручки, говоріть, не стидайтеся, я сваритися не буду. Кожна думка важлива. Каже Ліна. Я гадаю, фінансова незалежність – це коли ти незалежен від фінансів, тобто грошей. Ти завжди хочеш більше, і ще більше. Так. Ну, а от, власне, фінансова незалежність – це тоді що? Це коли ти потребуєш. Ну? Це коли потребуєш гроші. Так, ну, так. Договорю. Потребуєш гроші, так? Ну, добре. Я зрозуміла твою думку. Уляна, давай ти кажи. Я думаю, що, ну, ця от незалежність, ну, ти можеш собі дозволити все, що завгодно, там, все, ну, там, від, там, наприклад, якийсь там, телефон, якусь річ, можеш там собі щось купити, якесь щось таке, не дешеве, тобто все, що завгодно. Добре, молодець. Добре, ще хто скаже мені, що таке фінансова незалежність? Думаємо. Фінансова незалежність, тобто ми не залежимо від фінансів. Як це можна ще зрозуміти? Як то не залежати від фінансів? Чи можемо ми взагалі не залежати від фінансів? Як таке взагалі можливо? Тобто коли наші активи, так? Настільки ми сформували добре наші активи, які приносять в відсотковому плані стільки доходу, що цих відсотків у цих активів нам достатньо для життя.
Тобто, що ми можемо ходити на роботу, можемо не ходити на роботу, але гроші будуть завжди. Ми про гроші згадуємо тільки тоді, коли, наприклад, нам треба щось купити. Так? Тобто вони приходять до нас незалежно від того, працюємо ми на роботі чи не працюємо. Тому що грамотно сформовані активи працюють вже на нас і нам вже не потрібно працювати. Тобто оцими активами так, збільшується настільки дохід, що ми і сплачуємо податки, і витрачаємо, і утримуємо всі пасиви оцими активами. Оце є фінансова незалежність. Зараз ми трошки поговоримо про квадрант грошового потоку, що це таке, і я вам розкажу от власне про ваш майбутній шлях, як ви можете вибирати от згідно от цього от вибору, як правильно вибирати оцей грошовий потік, як його зараз я наставляю на дошку, щоб вам було дуже добре видно. Так, видно вам дошку всім? Махайте, говоріть. Видно? Добре, тепер дивіться. Зараз дивимося, який буде краще малювати. Що таке квадрант грошового потоку? Це є так, так видно? Нічого не видно, правда? Відсвічує, не видно. Треба знайти фломастер. Секунду. Злата, в тебе ручка піднята. Ти хотіла щось запитати? Я хотіла сказати, щоб виключили демонстрацію, а то ну, не дуже. Ага, ви не бачите дошки. Добре, добре, вже виключаю. Перепрошую. Так. Тепер ви мене бачите? Дошку бачите? Так, все видно. А? Зараз почекайте секунду, я напевно закрию вікно, щоб воно не відсвічувало. Зараз. Поки пані Надія закриває. Марія, в тебе запитання, піднята рука. О, ну, я ви... дуже саме хотів сказати, що ти злата, ну, вже виключили демонстрацію, поэтому все. Так, тепер дошку, мені вона, щоб ви бачили дошку і що я на ній малюю. Я вже взяла червоний фломастер, що може його буде видно. Краще? Так, краще. Ви бачите, я такий квадрант намалювала, бачите, чотири частини. Видно? Кажіть, чи добре видно, тому що тут важливо буде кожне слово. Може, я ближче ще підсуну? Бо мені відсвічує. Я не знаю, як вам, але мені відсвічує. Ні, добре видно. Видно добре, так? Так. Добре. Значить, дивіться. Тобто тут ми беремо, яка ідея цього квадранту грошового потоку, що зробив от Роберт Кіосакі. Тобто він всіх людей розділив на чотири групи людей, як вони заробляють гроші. Так? Тобто перший квадрант – це є наймані працівники. Наймані працівники. Хто такі наймані працівники? Хто мені скажеш? Як це зрозуміти? Наймані працівники. Хто підняв ручку? Уляна. Кажи, Уляна. Ну, це ті працівники, які наймають на якусь роботу. Так, вони наймають роботу, добре. Златка, ти ще щось хотіла добавити? Я хотіла ще сказати, а можете трішки підняти камеру, бо не видно? Підняти? Так. Отак все, так. Да. Так, добре, так? Добре. Ліна, найманий працівник. Ми говоримо зараз за найманих працівників. Можете навіть приклад наводити найманого працівника. Наймані працівники – це ті люди, які працюють в якійсь компанії, так. Яка має дохід, або може вона навіть мати збиток. Ну, давай приклад найманого працівника. Вони там працюють і заробляють таким чином гроші. Добре, добре. Ну, наприклад, вчитель – це найманий працівник? Найманий, так? Лікар? Так. Ну, наприклад, хто ще? Продавець? Так? Найманий працівник – це той, який працює в певну кількість годин і отримує за це зарплату. Зрозуміли? Тобто зарплату. Ми будемо розглядати такі три категорії, як час, відповідальність і гроші.
Що в найманого працівника з часом? Він має час. Думай, він має достатньо вільного часу. Так, найманий працівник іде на роботу, він так домовляється з роботодавцем, що він, наприклад, працює 8 годин 5 днів на тиждень. Він має часу достатньо? Має, так? Тобто, звичайно, що він все одно працює, він мусить ці 8 годин віддати, але час, в принципі, він має. Не став один плюс. Що в нього з відповідальністю? Наскільки велика в нього відповідальність? Хто мені скаже? Так, він відповідає суто за свою, за свій об'єм роботи, так? Ну, давайте будемо говорити про пекаря, так? От пекар працює на роботі, робить тістечка, так? Пече тістечка. От він пече тістечка, значить він відповідає за ті тістечка, які ті тістечка мають бути, що вони мають всі однаково там важити, вони мають бути не згорілі, вони мають бути там точно в таких пропорціях, тобто це його є об'єм роботи, так? Вся інша відповідальність на ньому не лежить, тільки суто за свій об'єм роботи. Так що відповідальність в нього так само один плюсик. Ви бачите, що я пишу, так, плюсики? Видно вам всім, так? Далі, що в нього з грошима? Де в нього гроші? Ну, працює на роботі, значить має гроші, правда? Має гроші. Далі вирішує цей пекар, що він вже не хоче працювати, наприклад, там на когось, він би хотів би мати свою власну якусь пекарню, хотів би власне почати трошечки якусь власну справу, яким він тоді перестає, якщо він зараз найманий працівник, якщо він буде мати свою справу, ким він стане, то мені скаже? Кажи, Славік. Директором, власником. Так, працює все, все. Нас... Працює власником, власником, а як ще ми називаємо її? Я підказую. Хто такий? Приватний підприємець. А, приватний підприємець. Він стає приватним підприємцем, тобто йому треба закупити все обладнання тому пекарю, так, набрати людей, там якийсь певний штат людей, так, і він починає пекти свої булочки, хліб, так, вже сам працює на себе, так? Дивимося, що в нього з часом, як ви думаєте? Що в нього з часом? Є в нього час? Вільний? Дивіться, йому треба повністю налагодити збут продукції, йому треба слідкувати за тим, щоб вся пекарня працювала, за то, самому слідкувати за всіма процесами. Скільки в нього часу, як ви думаєте, якщо він повністю сам працює на себе? В нього часу немає. Він працює практично 24/7. Тобто він постійно думає про свої булочки, тому що це його справа, це його дітище. Він лягає спати з думкою про свої кекси, наприклад, чи булки, і встає з думкою про них. В нього ж часу немає. Чи має він можливість, наприклад, виїхати відпочивати? Як ви думаєте? Він може поїхати собі, наприклад, там на місяць десь на море і там забути за свою пекарню, за свої булки і все? Не може, тому що він не, ну, мусить, в Славі каже. Ну, відпустка. Ну, відпустка ж має бути. Ти можеш бути, ну, приватний підприємець, а якщо ти власник? Тобто ти не командувач, а іменно власник. Тобто в тебе є ця компанія, але ти за неї, ну, відповідаєш на 51%. Так, ми зараз будемо про це говорити. Тобто на цьому випадку, коли приватний підприємець вирішує, переходить з найманого працівника в розряд приватного підприємця, тут людина має розуміти, що часу в неї не буде, тому що вона має свій бізнес все-таки поставити якось на рейки, вона має це все розвинути, вона має дійти до якогось певного рівня, і тобто вона не може думати там ні про відпочинок. Так само тут ще є такий момент, вона навіть захворіти не може, тому що це її робота, так? Ну, тобто це залежить тільки від неї, так, ця робота. Ну, наприклад, там, приватний підприємець, це ж може бути не тільки пекар, ну, наприклад, перука, так?
Перукар, яка не працює в перукарні, а вирішила, що вона буде працювати тільки на себе, вона відкриває приватне підприємство і буде сама, наприклад, стригти, малювати і буде сама на себе працювати. Тобто, скільки вона працює, стільки вона заробляє. Розумієте, якщо вона не працює, вона не заробляє. Гроші не прийдуть просто так, тільки коли буде оцей активний дохід, коли буде робота. Тобто, якщо вона, наприклад, захворіла, вона розуміє, що вона сідає вдома, вона нікого не стриже, вона нікого не малює, значить грошей не буде. Зрозуміли? А податки треба заплатити, а, наприклад, за крісло в перукарні треба заплатити. Тобто, оці всі моменти треба пропрацьовувати наперед. Далі, що в мене з відповідальністю? Цей приватний підприємець. Як ви думаєте? Такс. У нас є дівчинка під ніком. Так, дівчинка, я просто не бачу, як звати. Там як тебе звати? Голосніше скажи трошки. Софія. Софія, дуже приємно. Скажи, Софія. Що ти хотіла сказати? Що з відповідальністю приватного підприємця? Вже нічого. Вже нічого? Ти вже передумала. Добре. Хто мені скаже, що як ми розглядаємо категорію відповідальність приватного підприємця? Чи має він якусь відповідальність? І яка доля відповідальності за його бізнес? Так, каже Уляна. Підприємець, він має велику відповідальність, він відповідальний за все, за весь бізнес, прямо навіть за працівників і за все навіть має. Ну, за все. Так. Славі? Ну, да, він відповідає за все, за свій бізнес. А я хотів спитати, якщо... в нього от є бізнес, і він не получає гроші. То на що йому ті гроші, якщо в нього нема часу? Зараз ми про це поговоримо. Добре, значить відповідальність у нього вагон, щоб ви знали. Найбільша відповідальність йде в приватного підприємця. Далі, тому що він відповідає за все, за всі процеси, які є в його бізнесі. Що в нього з грошима, як ви думаєте? Ліна? Якщо він працює, то в нього є гроші. Якщо він так, не працює, тобто, якщо він переходить з розряду найманого працівника на приватного підприємця, і він вже чітко знає, має ідею, знає, як воно має виглядати, то ідея гроші в нього має бути більше, ніж найманого працівника. Так? Далі цей приватний підприємець думає, як же ж йому, от власне, як Славік каже, як же ж то мені так зробити, щоб я мав якийсь вільний трошки час, щоб я вже ті трошки гроші не втратити, так? Як же ж мені це все дойти до того, так? І наступний квадрант – це є власник бізнесу. Власник бізнесу відрізняється від приватного підприємця тим, що він може лишити свій бізнес на рік, і його бізнес не розвалиться. Як ви думаєте, як можна лишити свій бізнес на рік? Що для цього потрібно? Славік? Я хотів сказати, що ви там не навели, мені не видно, що написано на дошці зверху. Я взяла, напевно, з фломастер, але не видно. Ану, якщо я також напишу червоним, власник бізнесу, бачимо? Так, да, так видно. Так видно, так? Власне, тут приватного підприємця видно? Видно. Найманого працівника видно? Угу. Добре. Він також наймає, якби, якогось генерального працівника, який получає певний відсоток грошей з прибулі компанії. Прибутку, Молодченка. Так, Уляна. Уляна, кажи. Ще у кожного так, у кожного власника є якась заміститель, на якого він може покласти. Покласти. Добре, молодець, Лянка. Так, Ліна, щось хочеш додати? Я вважаю те, що він може
не набиратися кредитів, а, наприклад, інвестувати в щось, депозити, щоб він вже наперед мав гроші. Тут трошечки ми говоримо зараз трошки не про те, а от власне, що сказав Славік і Уляна. Тобто він вже розуміє, що йому треба делегувати обов'язки. Хто розуміє цю фразу делегувати, тобто віддати свої обов'язки. Тобто, якщо це, наприклад, пекарня, йому треба навчити того самого менеджера, так, який буде управляти повністю і постачанням там, і постачанням всього, наприклад, там борошна всіх там олії, всього-всього, який буде слідкувати за обладнанням, який буде за збутом дивитися, як куди воно все відправляється. Тобто повністю людина навчена, яку він може лишити на своєму місці, з впевненістю, що далі його бізнес буде далі процвітати і далі буде розвиватися, так? Звичайно, от Славік дуже гарно примітив, що в цьому випадку потрібно вже ділитися цими коштами, звичайно, тому що найкраща мотивація – це, звичайно, гроші. І тому, якщо цьому менеджеру ще дати якийсь відсоток від прибутку, тоді вже можна більш спокійно, там, наприклад, розуміти, що ця людина зацікавлена в тому, щоб твій бізнес процвітав. Так? Тепер давайте знову розглядаємо ці три категорії. Це час, відповідальність і гроші. Що в нього з часом в цього власника бізнесу? В нього є вільний час, Уляна? Кажи, Уляна. Я думаю, що в нього буде також не дуже багато часу, тому що він же ж теж буде відповідати за все, за всю роботу, за якість і так далі. Звичайно. Тобто, звичайно, що він буде витрачати свій час на цей бізнес, він не може просто його віддати своїм менеджерам, і щоб вони там теж треба контролювати. Славік? Час буде. Не буде його багато, я думаю, на відпустку точно хватить, 8 днів в нього будуть. Я тепер тобі відповіла на запитання, де візьметься вільний час. Тобто тут має розуміти кожен приватний підприємець. Якщо він хоче мати вільний час, він має розширяти свій бізнес, так, і вчити людей, які можуть його замінити хоча б на якийсь певний період часу, так, щоб можна було далі якось хоча б відпочити чи мати якийсь вільний час на сім'ю, на дітей, тому що це дуже важливо. Ліна, ти щось хотіла сказати? Тут можу записати плюс-мінус, тому що він якби має час на відпочинок і не має час на відпочинок. Тут так, 50/50. Так, тобто, скажімо так, він має більше. Марія, ти ще щось хотіла сказати? Кажи, Марія. Я теж вважаю, що можна написати плюс-мінус, але время у нього, звісно, свободне є, але у нього не буде свободного времени, але буде. Добре. Не буде, но буде. Ставимо йому таке два плюсики, так? Тобто час у нього, напевно, буде менше, ніж найманого працівника, тому що все одно більше треба приділяти бізнесу часу, але більше, ніж приватного підприємця, правда? Що у нього з відповідальністю? Ліна? Я вважаю, що тут буде теж плюси. Тому що він теж має відповідальність, але можна поставити один мінус, тому що на іншого працівника, який він орендує цей власний, на власний бізнес, він теж має якусь відповідальність. Добре, так. Уляна? Уляна, ти щось хотіла сказати? Кажи. У мене, власне, така ж сама думка. Тобто так, відповідальність все одно на ньому є.
це його бізнес, правда? Ну як, він не може просто взяти і поїхати там, на все, все кинути, і забратися, і поїхати, і не контролювати, і ні за чим не слідкувати. Але, звичайно, відповідальність вже трошечки менше, тому що він делегував обов'язки так на своїх заступників. Він собі виростив так своїх менеджерів, які займаються поточною роботою, і він вже трошечки звільнив руки і переклав ту відповідальність трошки на менеджерів. Тобто відповідальності в нього трошки менше. Що в нього з грошима? Кажи, Сай. Грошей в нього багато. Багато. По ідеї, якщо бізнес в нього процвітаючий, якщо він так само веде нормально, так як ми говорили, бюджет, наприклад, підприємства, якщо він нормально рахує і дохід, і витрати, нормально прибуток, то по ідеї в нього гроші мають бути. Тому що це все цілий великий процес. Тобто гроші в нього мають бути, так? Тобто, скажімо так, більше, ніж приватного підприємця, тому що для чого тоді розширяти цей бізнес, для чого це все, якщо грошей не буде більше. Так? Далі, з нього грошей стає трошки більше, і він думає, що з цими грошима робити. Так? Ну ж не просто їх там запхати там в банку і закопати на городі. Треба щось з цими грошима робити. І останній наш квадрант грошового потоку – це є інвестори. Хто такі інвестори? Це ті, які вміють свої гроші кудись вкладати, щоб ці гроші приносили якийсь певний додатковий дохід. Тобто, ну, наприклад, власник бізнесу наш Пепер, так, до нього приходить, наприклад, його друг і каже, що я хочу відкрити, наприклад, мийку машини. У тебе є гроші, у мене є ідея. Дай мені, ну, вклади гроші в мене, і я буду тобі там платити постійно якийсь відсоток свого бізнесу, свого прибутку. Ну і Пекер посидів, подумав, порахував, подивився на цей бізнес-план, подивився, що воно так, воно спрацює. Наприклад, що я готовий в це вкластися, вкладає гроші в бізнес свого колеги, і так він вже починає, вже стає вже інвестором і починає заробляти на цьому гроші. Так, зрозуміли мене, хто такі інвестори? Так? Давайте тепер, що в інвестора з часом? Славі? Ну, часу у нього точно багато, тож він просто дає гроші. Так, просто дає гроші. Часу в нього вже дійсно здійняється. Часу в нього більше. Що з відповідальністю? Відповідальність в нього теж велика, того, що він дає гроші, і він має розуміти, куди він дає ці гроші, і чи цей бізнес буде, на який він дає гроші, рухатись далі, і він буде заробляти гроші, чи не буде. Так, правильно. Тобто відповідальність є завжди. Немає ні одного квадранту, щоб не було відповідальності. Тому що відповідальність – це є і знання, що треба знати, і ринок фінансовий, так? Треба знати, які є інвестиційні продукти на ринку, куди можна вкладати гроші, які ризики. Бо ризики є завжди. Кажи, Славі. І гроші теж залежать від нього наполовину, того, що він має розуміти, куди він дає їх. Так. Якщо той бізнес вдався, він знав, що цей бізнес вдасться, то він зробив удачну інвестицію і заробив великі гроші. Так, от дуже гарна ще думка в Славіка, от теж я ще її розвину. Тобто, якщо людина пройшла оцей весь шлях от звідси, так, от, наприклад, що ті фломастери вже не пишуть. Значить, якщо вона пройшла от шлях звідси, так, потім сюди, і потім сюди, так, неї вже, ви бачите цю стрілку? Тобто от вона була найманим працівником, так? Потім стала приватним підприємцем, потім стала власником бізнесу і потім почала інвестувати надлишкові кошти, які не вплинуть на його життя, так? На життя його сім'ї. Тобто ці гроші він може і втратити, і воно не вплине на його сім'ю. От тоді в нього з'являється певний життєвий досвід, тобто він вже розбирається трошечки більше в бізнесі, тому що він його сам веде, він вже знає, як більше інвестувати і краще інвестувати, так?
Тобто це є така, скажімо, ідеальна модель переходу, так, до інвестора. Далі з відповідальністю, так, все одно відповідальність якась певна є, але звичайно, що вона йде менша, ніж навіть власника бізнесу, тому що він за той чужий бізнес не відповідає і не думає, і не живе тим чужим бізнесом. Так, він просто вклав гроші і все, його доля відповідальності тільки суто за свої гроші. Так? А ні фізично, там, ні морально він сильно не переживає за цей чужий бізнес. Наприклад, чи, наприклад, якщо він гроші вклав в, наприклад, в акції, так, чи в облігації, так, чи, наприклад, на депозит положив. Він просто положив ці гроші з надією, що все буде добре, що ці гроші там через рік чи через певний період часу принесуть додаткові кошти. Зрозуміли? Тобто проінвестується. Далі, що в нього з грошима? Ліна, я не побачила, перепрошую. Гроші в нього будуть, тому що він не, ну, не просто ж так інвестує. Так. Гроші в нього будуть. Добре, Саря, ти ще хотів щось додати? Так, да, гроші в нього будуть. Так, тобто якщо грамотно і знання, Марія? Пасив. Ой, не пасив, а... Актив. Можна пожену вести? Мені просто не видно. Ага, тобі не видно, отже, це оце останнє? Да. Так? Це є гроші. Це оці три категорії, що ми говорили. Час, відповідальність і гроші. Тобто у мене вже навіть і червоний щось. Я щось не думала, що воно так буде відсвічувати. Видно? Діти? Так видно? Так? Добре. Тепер давайте так от поговоримо ще за такий момент. Як ви думаєте, найманий працівник може бути інвестором? Ліна? Я вважаю так, тому що він має гроші і він може інвестувати. Може так. Чи може найманий працівник бути приватним підприємцем? Через якийсь час, якщо він захоче, то, звісно. Може, він може бути, він може одночасно працювати, наприклад, на двох роботах, так? Ну, наприклад, лікар, так? От лікар працював десь на державній роботі, наприклад, ну, в поліклініці. Тут вирішила, що вона хоче відкрити якусь свою власну клініку, так? Іде працювати власну клініку, має своїх власних клієнтів, так, вона вже як приватний підприємець, так, працює. Але паралельно вона може, наприклад, ще чимось іншим займатися, так, і отримувати якісь ще якийсь інший дохід. Чи може бути, наприклад, найманий працівник власником бізнесу? Це трошки проблематично, правда? Кажи, Саня. Тож треба час і бажання. Час, гроші, досвід, відповідальність. Тобто все одне якийсь треба шлях пройти, щоб стати власником бізнесу. Тепер давайте ще з мисленням попрацюємо. Як ви думаєте, чи розуміє, наприклад, найманий працівник власника бізнесу? Чому, Славік, як ти думаєш? Ну, того, що він найманий працівник, він на нього працює, і він, ну, він ще не був, по суті, власником, і він не знає, ну, що, як це. Це тобто то саме... він до цього всього шляху ще не пройшов. Він ще не знає, що це таке власний бізнес, і ще він не знає цієї долі відповідальності за власний бізнес, так? І тому, а добре, а власник бізнесу розуміє найманого працівника? Так, да, бо він же цей шлях пройшов, він не розуміє. Так, так. Тобто тут ми розуміємо, наприклад, чи так само приватний підприємець, ну, якщо розібратися, то найважчий квадрант, найважчий, він не є найважчий, а скажімо так, що він на цьому квадранті, отут через брак часу і
максимум відповідальності. Багато хто з людей не витримують цього такого напору і вертаються, наприклад, назад найманого працівника. Тобто, ну, не переходячи власника бізнесу, вони не можуть делегувати свої обов'язки і, наприклад, там чи не виходить вас. Яка суть у цього квадранту грошового потоку для вас? Тобто ви маєте розуміти, наприклад, суть от цих всіх от чотирьох груп людей, і як вони думають, як вони от, власне, відносяться до своєї роботи. Тобто ви маєте розібратися в собі, в своїх цінностях, тому що, добре, як ви думаєте, наприклад, от зараз, на сьогоднішній день, чи може заробляти найманий працівник більше, ніж приватний підприємець? Набагато більше, ніж приватний підприємець. І коли, і в якому випадку? Подумайте. Якщо це можливо. Якщо ні, так само аргументуйте свою думку. Славік? Ну, по суті, можливо, якщо він працює як найманий працівник, і в нього ще є гроші, він може бути як інвестор. І тоді, ну, не прям там набагато більше. Ну, на 1010 більше може. Може, добре. Ліна? Якщо найманий працівник працює в великій компанії, то і йому може платити багато грошей, то так. Добре, якщо... так. Тобто він може працювати в великій компанії, так, мати там хороші умови, мати хорошу зарплату, мати соціальний пакет хороший, так? Мінімум відповідальності суто за свій об'єм роботи, так, може на надлишкові кошти інвестувати, і що йому буде приносити ще додатковий дохід. Так. Якщо він, ну, має вже, ну, його бізнес іде вниз, то він вже буде менше заробляти, чим найманий працівник. Так. Славік? Да, якщо найманий працівник знає, де працювати. Він працює в більшій компанії. Наприклад, цей приватний підприємець працює в пекарні, в нього є пекарня, а той найманий працівник працює в Apple. Так. То він вполне може собі... Він набагато більше може заробляти. Тобто, якщо, наприклад, це відомий на весь світ кардіохірург, так? Який робить там надскладні ці операції на серці і отримує за це великі гроші, так? Тобто він є найманий працівник, так, він в клініці працює, але він може набагато більше заробляти, ніж цей власник пекарні. А якщо, наприклад, цей пекар, наприклад, переоцінив свої сили і пішов працювати приватним підприємцем, а йому не вистачило ні знань, ні вмінь, ні його внутрішні цінності, наприклад, зовсім інші, і він не зміг стати власником бізнесу. Таке теж буває. Тобто кожен з нас має розуміти, що ці чотири квадрати, вони між собою, ну, скажімо, однакові. Ніхто не дає гарантії, що хтось десь буде багатший, а хтось десь буде бідніший. Просто ми маємо розуміти всі ці квадранти, щоб збільшити дохід, яким чином і як. Тобто наші знання мають давати нам збільшення доходу в майбутньому. Тобто, наприклад, якщо дуже там класний там інвестор, він дуже добре вміє вкладати свої гроші в стартапи, дуже круті, там, наприклад, в якісь бізнеси, там має там акції відомих там компаній, на які теж має певну кількість. Як ви думаєте, його син буде успішним інвестором? І в якому випадку, якщо так або ні? Син, так, Ліна? Я думаю, 50/50, тому що якщо батько розповість сину або матері, як вони зарабатують, де краще все це робити, то так. Знову ж таки, все залежить від наших знань і умінь, так? Наскільки батько передасть свій досвід тому сину чи дочці і навчить цьому мистецтву інвестування. Зрозуміли мене? Тепер якщо він
ну, якби найманим працівником буде, то вже йому буде складніше і менше грошей. Так. Ну, і він буде навіть, може, гірше. Добре, так. Тепер дивіться, наступне питання, у нас 15 хвилин, а в нас ще трошечки є блок навчання. Як ви думаєте, де всі гроші світу і з якої сторони? Де ви, ну, давайте спочатку, де би ви хотіли бути? В якому квадранті ви себе бачите? В майбутньому. В якому квадранті ви бачите себе, де би ви хотіли бути? Славі? А я хотів би бути власником бізнесу, інвестором. Добре, молодець. Будеш? Ну, добре. Ліна? Я б хотіла спершу пройти цей період, цю життя, а потім вже вирішувати, на якій мені залишатися. Бо дуже, зараз... дуже добре. Та. Андрій? Андрій, я попрошу включити камеру. Давайте, поки Ульяна ручку піднімала. Так, Ульяна, та я побачила. Я так думаю, що мені треба, ну, спочатку там все там ознайомитись, подивитись, як мені зручно чи ні, а потім вже так, так вирішувати. Добре. Так, добре. Андрій? Андрій, я бачу не тебе, я бачу тільки твої руки. О. Супер, давай. Ми тебе чуємо. Чути? Не чути? Чути, чути. Чути. Хочу бути приватним підприємцем. Ну, так. Ти працюєш сам на себе, заробляєш усі гроші, і тобі нічого не треба відкладувати. Молодець, бачиш? Тобто Андрій вже зараз вже визначився своїми внутрішніми цінностями, тобто він не хоче залежати від когось, так? Тобто, мене просто батько працює приватним підприємцем. Так. І, ну, але потім все рівно, якщо все буде добре, все рівно шлях до власника бізнесу. Тобто, якщо бізнес буде розширятися, якщо твій власна справа буде збільшуватися, звичайно, що дорога туди йде. Зрозуміло? Тепер далі я відкриваю вже презентацію, і ми ще 15 хвилин встигла. Так, де моя презентація? Ось, чекайте, не то. Не то, зараз. Так, ще. Тепер давайте ще от про це поговоримо. Зараз, секундочку. Я хочу, щоб ви бачили гарно. Так, бачите квадрант грошового потоку? От подивіться, бачите, це є ліва сторона, бачите, і права сторона. От тепер дивіться, де всі гроші світу. Бачите, якщо тут йде 10% грошей, а тут в правій стороні 90% грошей. Якщо тут працює 90% людей, то тут працює 10% людей. Тобто, щоб ви розуміли, що, ну, в принципі, я, як, ну, коли я пояснюю це, ну, це цю табличку, то тут є, звичайно, такий, ну, 80-90%, так, і 10-20%. І тут дохід базується на активностях. Що це означає? Це коли люди працюють, це є, коли є активний дохід. Тобто, коли людина постійно, щоб гроші були, вона має працювати, так, і витрачати свій час і свої сили, так? То в правій стороні тут вже дохід базується на активах. То те, що ми говорили, активи – це то, що приносить додатковий дохід, гроші в кишені. Зрозуміли мене? Далі, наступний слайд. Перехід у праву сторону, що стримують, які стримують нас переконання? Ну, є такі переконання, що ти маєш постійну роботу, що
ну, там, наприклад, якщо це найманий працівник і має хорошу роботу, так, має якийсь нехай соцпакет, так, має комфортні умови праці, їй іти на щось невідоме людині досить складно. Тобто є якийсь бар'єр, щоб перейти, от оцей, щоб лишити це і піти, наприклад, на свій власний хліб, тому що немає 100% гарантії, що ти, що воно в тебе все піде, що все буде класно, що це, що ти заробиш достатньо там чи більше. Далі, ти ризикуєш, тому пані що... Пані Надія, я перепрошую, у нас наступний слайд не показується, у нас поки що квадрант. А ви, я так зрозуміла, наступний, правильно? Та. Зараз я тоді вийду і зайду ще раз, добре? Так, бо ми бачимо тільки квадрант. Так, ну, бачите, воно тоді так не переключає, коли я відкриваю цю. Зараз, секундочку. Так, зараз так, і тоді сюди. Давайте тоді отак. Ага, от. Тепер ви бачите, тоді я вже не буду на повний екран робити, бо щось воно вибиває. Значить, а якщо, знову ж є такі поняття, що в мене нічого може не вийти, ну, ще краще я піду ще повчуся. Ще на іншу кусь, бо я ще недостатньо знаю. Там, наприклад, там, ну, батьки можуть говорити, от стань лікарем, тому що вони багато заробляють, наприклад, навіть якщо там дитина хоче бути художником. Тобто є такі різні, там, що гроші там не зроблять тебе щасливим. Це все для самозаспокоєння, щоб не пробувати. Тому, напевно, через ці всі такі от моменти, коли там, що не ганяйся мрією, краще синиця в руках, ніж журавель в небі, там, просто треба менше витрачати. Живи в міру своїх можливостей і тому подібне. Тому і, напевно, в правій стороні набагато менше людей, ніж в лівій. Далі ми ще поговоримо про методи створення доходу. Тобто є активний дохід, то я ще говорила на початку, щоб ви не путали це з активами і пасивами. Є активний дохід і є пасивний дохід. Активний дохід – це той, що ми отримуємо внаслідок своєї роботи. Тобто витрачаючи, то що я казала, час і сили. Так, пасивний дохід – це коли він утворюється без нашої постійної участі. Давайте тепер так пару хвилин. Скажіть мені види, наприклад, активного доходу. Що вам приходить перше на думку? Активний дохід. Славік? Ну, перше, що мені приходить на думку, це касір. Добре, касир, молодець. Таксіст, так. Тобто, види активного доходу, давай я тобі поможу, це, наприклад, зарплата. Так? Ще що? Дохід, тобто гроші. Не професія, а от, власне, дохід, гроші. Що ще може бути доходом? Криптовалюта. Ну, валюта, ну так, якщо поміняти просто, знову ж таки, гроші на валюту, це теж дохід, добре. Давай, Ліна, доповнюй. Гроші, інвестиція та депозит. Добре, депозит. Інвестиції, це куди ми відносимо, до активного доходу чи до пасивного? Активний. До якого? До активного. Чому? Коли ти вложиш гроші в банк на депозит, так? Ти положила, наприклад, 1000 гривень, і що ти робиш далі? Ти працюєш, ти витрачаєш свій час, свої гроші, вони ж просто там лежать. Ти через рік там забереш трошки менше, ніж 1100 гривень. Ну, там заробиш там якось 80 гривень на ці тисячі. Ти приклала для цього зусилля, витратила свій час і гроші? Та ні. Значить, це є пасивний дохід. Пасивний. Тому що ти від нього, ну, ти ж не працювала, щоб ці гроші там, ці от відсотки набігли. Марія? Кажи, Марія. В будь-якому випадку я би вибрала пасивний доход. В будь-якому випадку. Абсолютно в будь-якому. Добре. Мені це подобається. Ще хто мені назве види або пасивного, або активного, самі вибирайте, що би ви хотіли. Добре, нема, значить не будемо втрачати час.
Давайте так. Щоб формувати пасивний дохід, Андрій? Я хочу отримати активний дохід, тому що чим краще ти працюєш, тим краще тобі дохід приходить. Але якщо ти будеш працювати пасивним доходом, дуже важко. Треба мати гроші, щоб мати пасивний дохід. Треба мати спочатку краще активний дохід спробувати, а потім вже пасивний почати. Тому що не в кожного є гроші, не в кожного є для активного, для пасивного. Молодець, молодчинка. Та ти підмітив цей момент, Славік. Ну, я хочу мати пасивний дохід. І ви тільки що казали, от ви на шостий слайд не переключили. Як наступний слайд не переключили? Ви не бачите зараз? Бачив. Славік, ми просто до шостого ще не дійшли, ми поки на п'ятому. На п'ятому, ні, на шостий ми ще не перейшли. Шостий це вже буде в кінці. Значить, ми зараз на п'ятому, і ми зараз вертаємося на другий слайд. Тобто, щоб формувати пасивний дохід, так? Про що ми говорили? От, Андрій, це я повторюю особисто для тебе. Тобто, отут активний дохід. Отут оцей дохід ми працюємо, витрачаємо. І пасивний наш дохід залежить отут, скільки ми заощадимо від того, що ми активним доходом будемо працювати. Тому що пасивний дохід завжди залежить від кількості заощаджень. Чим більше ми заощаджуємо, тим більше ми можемо вкласти в якийсь проект, вкласти, наприклад, на депозит положити, чи, наприклад, купити військові облігації, так, і через рік заробити якісь певні якісь гроші. Тобто все опирається в то, як ми вміємо заощаджувати і наскільки ми більше заощадимо. Тому, напевно, фінансова і грамотність така важлива, що, власне, і стільки найбільше приділяє увагу, власне, у цій темі заощаджень. Тому що, власне, від заощаджень і формується пасивний дохід, і тільки від заощаджень залежить фінансова незалежність чи фінансова свобода в майбутньому. Тому цей от момент треба чітко розуміти. Тобто активний дохід добре, все добре, коли все добре. Не дай Бог захворіли, активного доходу нема, а жити за щось потрібно. А сім'ю годувати потрібно. Тому тут треба завжди думати про оцей низ, про ці заощадження, які можна собі формувати і фінансову подушку, і активи, і будувати свій шлях до своєї фінансової свободи. Тут зрозуміло все? Савік, кажи. Зрозуміло? Що от є активи, тобто, наприклад, коли ти працюєш там на такій роботі, на якій ти можеш працювати там віддалено. Тобто, якщо ти захворів, ти можеш працювати віддалено. Так. Можеш працювати віддалено, але якщо в тебе, не завжди, то дай Бог, та я ж не спорю. Ну, але всяке буває. Краще все-таки мати якісь заощадження, мати якийсь певний пасивний дохід, щоб не думати про те, що мені завтра на роботу, що мені завтра підключатися, наприклад, там знову ж таки включатися в роботу, в якийсь процес і працювати. У мене гроші є і так. Я можу працювати на такій роботі, яка мені подобається, а не ту, що я змушена працювати. Зрозумів? Оцей момент, що веде до тієї фінансової свободи, і більшість людей її не досягає в житті, тому що стримують оці переконання такі негативні, і багато страхів, і страх ризикувати, і невміння заощаджувати. Дуже багато є всяких різних моментів, тому ми працюємо з вами, щоб вам щоб ви знали оці знання і вміли ними користуватися в майбутньому. Давайте пограємо зараз, якщо я зможу її відкрити, тому що, кажу, я її тільки вперше створила, і я хочу з вами провести такий експеримент. І якраз, правда, в мене немає часу. У нас ще буде пару хвилин чи вже ні? Пані Надія, ми можемо ще 5 хвилин захватити, тому... 5 хвилин можемо, так? Так. Я думаю, що за 5 хвилин ми маємо встигнути другу гру програти. Славік, кажи. Наступне заняття хочу встигнути. Добре, я постараюся. Просто прошлий раз на 5 хвилин затримали урок, і я вже не зміг зайти на заняття. Ага. Не хвилюйся, я після пані Надії теж буду заходити на шахи, тому я тебе впущу. Не хвилюйся.
Так, давайте відкриваємо. Значить, ви бачите зараз мою... Так, видно. Гру видно? Ну, видно. Це що зараз завдання? Розділи активний дохід людини на червоне поле. Ні, ви видно, що ви запустили демонстрацію екрану і що воно грузиться. А у мене вже завантажилося. Я вже бачу демонстрацію. Я не бачу. Отак. Так, Ліна. Значить, дивіться, ми маємо... Ти бачиш? Є активний дохід з однієї сторони, так, і пасивний дохід з другої сторони. Бачите, зелене поле – це активний дохід, червоне поле – це пасивний дохід. Бачимо всі? Так? Видно? Значить, ми все, що буде стосуватися активного доходу, ми перетягуємо на активний дохід. Верніше, я перетягую, ви мені говорите. Все, що стосується пасивного, ми перетягуємо на пасивний, а потім дивимося. І по ходу я буду пояснювати, що є що, якщо буде незрозуміло. Добре? Давайте. Я нічого не бачу. Бачите, що написано? Приватна пенсія. Бачимо? Як ви думаєте, приватна пенсія – це пасивний дохід чи активний дохід? Пасивний. Пасивний. Добре, давайте пасивний. Давайте далі. Премія. Пасивний. Пасивний, так? Всі погоджуються? Ще хтось руки піднімає. Уляна, Славік, кажіть. Я нічого не бачу. Премія – це пасивний дохід. Пасивний премія, так? Добре, давайте далі. Дохід з авторських прав. Це, наприклад, якщо, наприклад, створена якась написана книжка, так, і вона перевидається в різних країнах, і вже потім людина вже нічого вже якби до тої книжки не має, а гроші все рівно постійно поступають до неї. Це пасивний дохід чи активний дохід? Пасивний. Пасивний, так? Пасивний. Далі. Відсотки від облігацій. Облігації – це є такий інструмент інвестування. І так само там купляєш на певну суму грошей тих облігацій і через певний період часу забираєш гроші з відсотками. Це активний дохід чи пасивний? Пасивний дохід, добре. Далі аванс. Тобто це є, коли є зарплата, ділиться на дві частини. Перша частина є аванс, а потім йде основна частина зарплати. Це є активний дохід чи пасивний? Пасивний. Думаємо. Активний. Так, це є активний дохід, добре. Чайові. Всі знають, пасивний. Пасивний. Так. Думаємо, чайові пасивний? Активний. Чому активний? Тому що постійно. Тому що чайові доїть тоді, коли там клієнту щось сподобалось. Так, але коли людина активно працювала. Так. Ну вона ж не витримує чайові, лежачи на дивані. Так, вона мусила їх заробити. Тобто чайові – це є активний дохід. Підробіток. Активний. Добре. Державна пенсія. Пасивний, так? Добре. Зарплата? Активний. Бонуси? Пасивний. Бонуси – це, наприклад, що мається на увазі під бонусами? Коли людина працює і за те, що вона, наприклад, дуже добре працювала, їй нараховують певні бонуси і від того залежить зарплата. Активний. Добре. Далі. Депозит? Пасивний, добре. Інвестиції в чужі проекти? Пасивний, хтось добре мене слухав. Пайові інвестиційні фонди? Інвестиційні фонди, від слова інвестиції, це що? Пасивний, так. Далі, страхування життя? Що це таке страхування життя? Ти коли платиш певну суму грошей, застраховуєш своє життя на випадок, наприклад, інвалідності чи смерті на певну суму грошей.
І в разі, якщо щось сталося, там, чи, наприклад, якоїсь хвороби, там ці гроші тобі виплачує страхова компанія. Пасивний. Так, ну, тому що тобі затрачати не потрібно. Запуск ренталу – це коли, наприклад, ти маєш велику кількість якоїсь техніки, наприклад, там якісь відеокамери чи ще щось, і здаєш їх в оренду. Пасивний, так. Далі дивіденди. Дивіденди – це є відсотки від акцій. Пасивний. Оренда. Наприклад, оренда там квартири, чи будинку, чи машини. Пасивний, так, нам від того не дуже треба працювати. Власний бізнес? Активний. Добре. Погодинний заробіток? Активний. Стипендія? Активний, молодці. Добре, все, так? Давайте провіряємо, що в нас вийшло. Бачите? Майже все, вгадав, все правильно, мене зрозуміли, ви сьогодні були молодці. Значить, чому державна пенсія не вважається пасивним доходом? Тому що людині зараз по нашій пенсійній вже реформі через пару років треба буде 35 років активно відпрацювати, щоб отримувати ці і вносити ці в гроші в пенсійний фонд. Тому це спірне питання, чи за державну пенсію, що це є активно чи пасивно. Премія – це так само, треба активно пропрацювати на роботі, щоб тобі видали премію. Премія просто так, ні звідки, пасивно не візьметься. Зрозуміли? Угу. Так, на сьогодні все. Ще покажу на одну секунду останній слайд. Ой, зараз. Секундочку. І все, і ви вже йдете на наступне заняття. Значить, що потрібно для досягнення фінансової незалежності? Це я взяла зі слів Роберта Кіосакі з його книжки «Квадрант грошового потоку». Тобто це є мрія, тобто те, що хто був в мене на уроці «Сім звичок високоефективних людей», це то саме гасло, ваше життєве кредо, це є ваша місія, тобто що ви хочете робити, тобто чим ви будете горіти, і горіти будете довго. Бажати багато рішучості, так, щоб побороти страх ризикувати, готовність швидко вчитися, тому що вчитися треба завжди, тому що світ не стоїть на місці і постійно вчитися треба. Я бачу, що от, власне ви молодці, ви зараз дуже багато приділяєте свої освіті, саморозвитку завдяки цьому дуже хорошому цій платформі, яка вам надає цю можливість. Далі використовуєте всі свої активи, які надані Богом, тобто то все, що тут закладено, то ви все використовуємо для того, щоб свою фінансову незалежність отримати в майбутньому і знати, який сектор грошового потоку використати, щоб створити дохід. Тобто то, що я вам сьогодні розказувала, щоб ви розуміли оце от глибинне поняття кожного поняття і де, як я можу заробити згідно своїх можливостей, своїх знань, своїх вмінь, своїх навиків, і щоб збільшити свій дохід. То зрозуміло? Тимур, ти ще щось хотів сказати? Давайте ще 2 секунди, бо я вже 10 хвилин перелінувала. Тимур вже руку опустив. Вже опустив. Якщо будуть запитання, можна в коментарях писати. Пані Надія, вам дуже дякуємо. Ну, а від вас я просто в захваті, тому що розумію, що у ваших 25 ви вже буде інвесторами і та 10% будуть набагато більші за рахунок людей, які живуть, за рахунок українців. І це дуже-дуже радий. Да, ви молодці, дуже гарно. Всім дякуємо і біжимо на шахи. Да, всім гарного дня.